В кінці травня будемо приймати, виставляти на виконком рішення про припинення навчально-виховного процесу в дошкільних навчальних закладах. Наголошую, навчально-виховного процесу для проведення ремонтних робіт згідно вимог станції. Це раз. І два. Дійсно, з тим, щоб зекономити якусь частину бюджетних коштів. Чого ми це робимо? Яким чином виглядає ситуація? В цьому році в нас йде катастрофічне невиконання бюджету. Ви розумієте, ми постійно беремо в казначействі позику на аванс. Не спіли погасити, вибачте, аванс, ми вже беремо на основну зарплату. Тобто на рахунку в нас зараз ноль. Просто ноль. Так, Олена Руслановна, якщо я правильно висловлююся? Кошти є, але йдуть на погашення. Вони, ті, що поступають, вони зразу йдуть на погашення позику. Розумієте? Тому що це безпроцентна позика, вона береться в казначействі. Протягом місяця часу ми повинні погасити, так? Максимальний термін 61 день. 61 день. І таким чином, значить, ми в такій круговерті, що ми попросили кожного з них віднестися з розумінням, переговорити з педагогічними працівниками, тобто своїми працівниками, ще раз переговорити з батьками. І до чого ми дійшли? Значить, ми дійшли до того, що по графіку закриття перший і другий – це буде з 1 червня по 30 червня, а третій садочок – з 18 липня по 15 серпня. Так, щоб воно врегульовувало і нам було, якщо вже деяким батькам край, щоб вони могли дитину повезти в той садок, який буде відкрити. Черговий садочок має залишити, так? Ну, він, виходить, як черговий, тоді третій. Перший, другий будуть закриті, а третій, виходить, як черговий. Потім третій закривається, так що таким чином ми знайшли якийсь компроміс певний. Ну, згоди ми дійшли, значить, завідувачі, як то кажуть, з порозумінням віднеслися, з колективом ще раз проведуть збори і будемо розставлятися. Головне, щоб батьки були завчасно проінформовані. Так, да, наголошуємо на цьому, на нормальній донесеній інформації, щоб там, якимось там не обростало мохом і так далі. Так все.